Звичайно ж, поїдемо на Козелеччину. Дуже люблю і Чернігівщину, і всю Україну. І хочу сказати, що зараз буде звучати сучасна версія вашої пісні. І її виконує молода і талановита співачка Марина Захарченко. Дякую, Мариночко, за сучасну версію української народної пісні. Навіть ворожку з собою привела і на скрипці так чудово заграла. А от взагалі, як ти вважаєш, треба ходити до ворожки або треба вірити в долю? Я вважаю, що головне слухати своє серце і діяти так, як воно тобі підказує. Ой, ми з тобою повністю погоджуємося. Марина Захарченко у Folk Music. А наші подарунки вам, дорогі телеглядачі, не закінчуються, адже пісень у нас ще багато. Тож зустрічайте наших гостей. Я не маю коненяток чи вола, чи вола. Тож пасен добробити не змогла. Чоловікові старому пояснила, що потрібна ще одна робоча сила. У базарний день подався він у хліб, і телицю на наливачі повів. А на вечір, коли кури ще поснули, мотоблока в рот із куму притягнули. Добре, коли є під боком зони куми, мотоблоком тільки бажано в неді. Гей, щоб ти порався, я
наші справи вгору впевнено пішли, всі від того задоволені були. Чоловік мій хазяйнує у господі, мотоблок я і скумав на городі. Щоб картоплю колорадські жук не з'їв, ми її вже підгорнули 7 разів. Головне, щоб кум не був ніколи проти креативної городньої роботи. Добре, коли є під воком правнику, ми з мотоблоком тільки бажано не діть. Хей, щоб випорався як слід. Правда, і від чоловіка вдома поміч є велика, така лепа кошти. Не заводиться вночі. Мені кума прокатати забаглось. Забаглось. За кермо вперше сіла я і ось. Я і ось газонула, як Шумахер на Феррарі. А ти гарно з кумом їздити при парі. По трасі мотоблок не мов болід. З управлінням я не впоралась, як ти. Хвості мотокінь поніс через канаву. І летіли з кумом ми удвох на славу. Добре, коли є під баком ставнику, ми з мотоблоком тільки бажано не їд. Хей, щоб випорався як слід. Правда, і від чоловіка вдома побіч є велика, така лепа хоч кричи. Не заводиться вночі. Я лежу у кукурузі на спині. На спині. Кум з комфортом приземлився на мені. На тобі. Занесло його інерцією дало. І мені на серці радісніше стало. У цій позі вельми довго ми були. Ми були. На пузатобок, на телек мозолі. Чоловіка переконувати буду. Добре, коли є під боком ставником, ми з мотоблоком скільки бажано не дім. Хей, щоб випорався як слід. Правда, і від чоловіка вдома поміч є велика, така лепа хоч кричи. Не заводиться вночі. Правда, і від чоловіка вдома поміч є велика, така лепа хоч кричи. Не заводиться вночі. А зараз ми нагадуємо вам пісні, які прозвучали в нашій програмі, та їх виконавців. Мало.
Дорогі друзі, нагадую вам, що пісню переможця нашої програми визначають наші незалежні експерти. На початку кожної програми ми називаємо переможця минулої. Із числа цих пісень кращі з них прозвучать у фінальному випуску програми «Фольк Мюзик» і будуть нагороджені спеціальними призами. Традиції, історію цього краю ми дізналися, а зараз пора побачити, як гуляють на весіллі. Весільні награвання! Веселої!